вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого передвічно, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, нествореного, єдиносущного Отцю, ним Бог все створено. Заради нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов Він з небес і втілився від Духа Святого та Марії Діви, і став людиною. Розп'ятий був ради нас за часів Понтія Пілата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день за писаннями, і зійшов на небеса, і сидить праворуч Отця. І знову прийде зі славою судити живих і мертвих. Його ж бо царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, котрий від Отця походить, і йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і слава, бо він говорив через пророків. Єдину святу, соборну і апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і живих майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Наку Твоя єсть царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа.